Після невдалого початку сезону на чолі лондонського Челсі керівництво вирішило звільнити Маурісіо Почеттіно. І постало питання, кого ж призначити головним тренером. І тут з'являється він. Чемпіон 7-ї ліги аматорського футболу Одеської області – Микола Вересень. Після презентації у мережі з'явилась стаття, де багато експертів та фанатів досі не розуміють, хто це і яким чином тут опинився. Микола, недовго думаючи, одразу дав перше інтерв'ю. Мене призначили тому, що керівництво вже бачило мій потенціал у бані. Тож як і на полі, так і у роздягальні я зможу зробити атмосферу свята та перемоги. Як казав мій дід, для атмосфери треба завжди мати літру самогону у кишені. А в нашому випадку у роздягальні. Настав час обирати тактику нашої команди. Наш Микола дуже багато сидів у тіктоці і ставив лайки усім підряд. Тому обирає тактику тікі-така. А ви, друзі, не забудьте вліпити лайк та підписатись на канал. Не провівши дня на тренерському посту, як до Миколи завітали Трубін з подругою і попросили посприяти переходу Толіка до Челсі. Наш Микола з повагою до українця зумів переконати керівництво і, пройшовши успішно медогляд, Анатолій Трубін є першим підписанням для нашого клубу. Обійшовся він нам у 30 мільйонів та 3 ящики дідового самогону. Переходимо до нашого складу. Трубін вже в основному складі. В захисті на даному етапі грає Ді Сасі з ветераном Тіаго Сілвою. Лівий захисник Бен Чілвелл і справа капітан Джеймс. В опорній зоні в нас багатомільйонні Кайседо та Енсо. Правий вінгер в нас Стерлінг, а зліва наш козак Михайло Мудрик, на якого в нас великі надії. Нкунку буде поки грати атакувального півзахисника, ну а наш Майкл Джексон на вістрі атаки. На банці в нас багато молодих і перспективних. Також є багато молоді в резерві, яку найближчим часом ми, напевно, відправимо по арену. Не пройшло і тижня, і нам прилітає пропозиція зіграти на товариському турнірі. Гроші пропонують невеликі, але Микола радий і ним, тому що колись вклався в крипту і прогорів. На пошту Миколи надійшов лист про те, що Трубін може зіграти в наступному матчі за наш клуб. Перший матч в нас буде з Лаціо, і тому Микола ретельно вивчає тактику команди, аби не налажати вже в першому матчі. А також проводить своє перше тренування у клубі за методом Рокі Бальбоа. Перший матч для Миколи Вересня на чолі лондонського Челсі розпочнеться за декілька секунд. Гравці Лаціо розігрують м'яч в центрі поля і гра почалась. Луїс Альберто віде пас на Романьйолі, Романьйолі проходить Енсо. Кайседо намагався нав'язати боротьбу, але Романьйолі проходить, віде пас на Кастеланоса, удар і гол. 1-0 програє зараз Челсі, дуже швидкий гол пропускаємо. А ми з вами дивимось повтор, і як же тут Романьйолі обіграв Кайседо, віддає на Кастеланос, і той в дотик пробиває повз Анатолія Трубіна. Енсо віддає пас на Рахіма Стерлінга, Рахім Стерлінг робить фінти, проходить далі по флангу. Стерлінг проходить далі, Стерлінг, потрібна передача, Стерлінг віддає нам Кунку, але Кунку не зміг завдати точного удару. Ще одна атака від Лаціо. Кастеланос віддає на Луїс Альберто. Луїс Альберто, розрізна передача на Заканджі, обігрує Джеймса, Джеймс. Пролітає, Гендузі входить до штрафного майданчика, Джеймс фолить і це пенальті. Пенальті у ворота Челсі на 38-й хвилині матчу. Зараз намагається сперечатись Джеймс щодо пенальті, але так можна і на картку наговорити. І бачимо на повторі, що так, дійсно, фол був. Анатолій Трубін проти Кастеланоса. Кастеланос б'є в правий кут і Анатолій Трубін робить сейф. Робить сейф і приводить м'яч на кутовий. Вгадав кут Анатолій Трубін і врятував свою команду від другого пропущеного м'яча. Закінчується в нас перший тайм. Рахунок 1-0 на користь Лаціо. Досить непереконлива гра Челсі в першому таймі. Другий тайм Челсі розпочинає в центрі поля. Микола Вересень вирішив провести заміну і на полі з'являються Ноні Мадуеке, Лавія, Калахер та Фофана. Галахер втрачає м'яч, Філіп Андерсон підхоплює, віддає пас на Камаду. Камада на Марусіча, Марусіч віддає на Заканджі, Заканджі викатує під удар Філіп Андерсон, удар. 2-0 і Челсі поступається вже в два м'ячі. Анатолій Трубін не зміг засейвити цей удар.
Радіють гравці Лаціо, а ми з вами дивимось повтор, яку ж комбінацію розіграли гравці. І удар Філіппа Андерсона був не дуже таким і сильним, але Анатолій Трубін, виставивши ногу, не зміг парирувати цей удар. Бачимо емоції Миколи, дуже незадоволений він результатом, не те, що він хотів отримати від першого ж матчу. Ще одна атака Челсі. Кунку. Кунку йде на чотирьох захисників. Проходить Касела. Кунку входить в штрафний майданчик. Потрібен удар, удар! І не влучає по воротах Крістофор Кунку. Атака Лаціо. Філіппа Андерсон віде пас на Заканджі. Заканджі бачить вільний простір і входить до штрафного майданчику Заканджі. Енцо Фернандес нав'язував боротьбу, але Заканджі все ж таки пробиває, і це 3-0. 3-0 на користь Лаціо в першому матчі Миколи Вересня. Бачимо повтор, багато вільного простору було в Заканджі, і тут він обігрує Енцо, і йому нічого не залишалося, аби попасти по воротах. Анатолій Трубін знов не зміг засейвити цей удар. Закінчується наш матч. 3-0, поразка Челсі, і це перша поразка Миколи Вересня на чолі лондонської команди. Другий матч Миколи Вересня на чолі лондонського Челсі проти міланського Інтера. Гравці Челсі починають гру. Челсі розпочинає свою атаку. Конор Галахер хоче віддати пас на Енсо, але тут прихоплення Сенсі, віддає пас на Арнаутовича. Той в дотик на Мартінеса. Удар 1-0. 23-та хвилина матчу, Челсі пропускає гол. І давайте подивимось повтор епізоду. Помиляється Конор Галахер, Сенсі віддає на Арнаутовича, той на Мартінеса, і тому вже нічого не залишалось, як розстрілювати Анатолія Трубіна. М'яч по-підлому від поперечини залітає до воріт. Засмучений наш Микола, але його можна зрозуміти, і потрібно щось міняти в тактиці. Ще одна атака Інтера. Квадрадо на фланзі, проти нього Бен Чілвелл. Квадрадо проходить Чілвелла, де робить передачу, Арнаутович удар, і Анатолій Трубін рятує зараз Челсі. Непоганий прохід Квадрадо і передача на Арнаутовича, але Анатолій Трубін зміг вчасно згрупуватися і відбити цей м'яч. Атака Челсі. Галахер віддає на Енсо. Енсо майже входить в штрафний майданчик. Удар і Ян Зоммер рятує зараз Інтер. Перший небезпечний момент лондонського Челсі. Пробував дальній від себе кут Енсо Фернандес, але Ян Зоммер зміг зреагувати і роздати люлів своїм гравцям. Ще одна атака Інтера. Сенсі. Обігрує Бадіашиля, в нього є вільний простір, але він віддає пас на Карлоса Аугусто. Карлос Аугусто обігрує Колвіла, удар по воротах, Анатолій Трубін рятує. Дуже чудовий сейв демонструє Трубін, але Лаутаро проходить Чілвела, віддає пас на Квадрадо, Квадрадо на Сенсі, Сенсі удар, і тут же Трубін забирає м'яч намертво. Перший тайм закінчується з рахунком 1-0 на користь міланського Інтера. Другий тайм розпочинають гравці Інтера. Атака Челсі. Кайседо обігрує Барелу. Віддає пас на Рахіма Стерлінга, той проти Квадрадо, виграє боротьбу у Квадрадо, тут же обігрує Бастоні, проходить далі по флангу, робить передачу на Нкунку, але той не встигає до м'яча. Атака у відповідь Інтера. Лаутаро віддає на Арнаутовича, той віддає на Барелу, тут Бадіашиль знов помиляється і віддає пас на Арнаутовича, Арнаутович корпусом проходить Бадіашиля, хоче зробити Паненку, але вище воріт. Микола Вересень вирішив зробити заміну, і одразу ж 5 нових гравців з'являються на полі. Ще одна атака Челсі. Конор Галахер бачить вільний простір і віддає пас на Рахіма Стерлінга. Той по флангу бачить, що в нього є багато вільного місця і проривається. Входить в штрафний майданчик. Удар! І 1-1. 1-1. Рахім Стерлінг зрівнює рахунок в нашій зустрічі. Дуже радіють гравці Челсі. А ми з вами дивимось повтор. Багато вільного простіру було у Стерлінга, вривається в штрафний майданчик і з гострого кута в дальній від себе кут забиває цей важливий м'яч. Перший м'яч в сезоні для лондонського Челсі. Ще одна атака Інтера. Арнаутович віддає пас на Мартінеса. Мартінес проти нього Лавія. Той віддає на Карлоса Аугусто. Аугусто повертає Мартінесу і Мартінес одразу пробуває. Анатолій Трубін рятує зараз Челсі від другого пропущеного м'яча. Ще одна атака Інтера. Фратесі віддає на Мартінеса. Мартінес проходить Лаві. Колвіл не встигає. М'яч доходить до Арнаутовича. Удар і це 2-1. 2-1. Міланський Інтер знов попереду і дуже шаленіють від радощів гравці Інтера. Як же тут розібрався Мартінес, віддав на Сенсі, той на Арнаутовича. Анатолій Трубін вже виходив з воріт, але не встиг завадити удару Арнаутовича. Емоції Миколи розуміє кожен болівальник Челсі, кожен болівальник України. Челсі розігрував м'яч в центрі поля. Джексон йде на Галахера, Галахер йде на Джексона. Джексон проходить Ніколо Барелу.
Проходить Павара. Проводить Бастоні. Джексон входить в штрафний майданчик. Удар по воротах і це 2-2. Ніколас Джексон забиває гол, робить рахунок 2-2, і Микола Вересень має бути задоволеним даним результатом. Ніколас Джексон не побоявся, взяв гру на себе, війшов в штрафний майданчик і пробив дальній від голкіпера кут воріт. Останні хвилини матчу. Барелла проходить Колвіла, входить в штрафний майданчик Барелла, удар по воротах і це 3-2. 3-2. На останніх хвилинах, на останніх секундах, я б сказав, цього матчу пропускають гравці Челсі дуже прикрий гол. Дивимось повтори, бачимо, як же класно Барелла розібрався з усім захистом лондонського Челсі, вийшов в штрафний майданчик та завдав фатального удару. 3-2. Завершився другий матч предсезонного турніру, 3-2 поразка лондонського Челсі проти міланського Інтера. Після другої поразки поспіль Микола дав інтерв'ю. Так, ми програли два матчі поспіль, але все діло в тому, що на кордоні в нас забрали домашнє сало і огірки. Тому наша молодь не змогла показати свій рівень. Зараз ми зробимо деякі зміни, і я обіцяю, що ви побачите необхідний для вас результат. Микола вирішив підсилити наш захист. Тож для нього організували зустріч з Хаві. Надовго думаючи і випивши пару літрів, Микола вмовив Хаві продати Жюля Кунде за 92 мільйони. Зустрічати нашого нового гравця вийшов навіть Нкунку. І той, пройшовши медогляд, був презентований у місцевому клубі під номером 4. А от у зворотньому напрямку Ян Мадсен за 10 мільйонів переходить до Арсеналу. Наступний матч проти Вільяреалу. Є невеликі зміни у стартовому складі. Повернули Мудрика та Джексона, а також в основі в нас виходить Жюль Кунде. Третій матч предсезонного турніру проти Вільяреалу. Нам акцентують увагу на Жюлі Кунде. Гравці Челсі починають гру. Челсі йде в атаку. Джексон віддає нам Кунку. Кунку фінтить і проходить далі. Кунку вривається в штрафний майданчик. Кунку робить удар, але голкіпер рятує зараз команду від пропущеного м'яча. Вільяреал проходить по флангу Іліас. Іліас обіграє Кюнде, віддає на Капоє. Капоє віддає на Морено, той в дотик відправляє м'яч до наших воріт. 1-0, 13-та хвилина матчу, і Челсі знов поступається вже на початку гри. Дивимось повтор і бачимо, як Іліас розібрався з Кюнде, віддав на Капоє, Капоє на Морено, і тому нічого не залишалось, як просто пробити майже в порожні ворота. Атака у відповідь від гравців Челсі. Ніколас Джексон проходить одного гравця, проходить другого, входить в штрафний майданчик, удар і це 1-1. 1-1. Ніколас Джексон зрівнює рахунок. Другий м'яч у другому матчі поспіль. Дуже радіють гравці Челсі та їх вболівальники. Ніколас Джексон продемонстрував індивідуальний суперчудовий дриблінг і вразив ворота Муссо. 1-1. Жюль Кунде відбирає м'яч у Морено, віддає пас на Михайла Мудрика, той віддає пас на Джексона. Джексон проходить одного захисника, удар по воротах і не влучає по воротах Ніколас Джексон. Дивимось повтор, як же розібрався Джексон, пробив, все файно, але трошечки не хватило. Наш Микола завжди активний, він підказує своїм гравцям, як треба рухатись, що треба робити. Перший тайм закінчується з рахунком 1-1. Моментів було небагато, обидві команди відзначились по одному разу, і ми переходимо до другого тайму. Ще одна атака Вільяреалу. Капоє віддає передачу на Морено. Проти нього діє Нкунку та ззаді біжить Дісасі. Морено робить передачу на Капоє. Капоє удар по воротах і не влучає з 11 метрів десь Капоє. Ще одна атака Вільяреалу. Піно проходить Джеймса по флангу. Піно рветься далі по флангу. Проти нього Дісасі. Піно обігрує Дісасі, робить передачу, але Анатолій Трубін перший на м'ячі. Атака у відповідь від гравців Челсі. Енсо Фернандес в центрі поля віддає на Кайседо. Кайседо віддає на Кунку. Кунку викидує м'яч на Михайла Мудрика. Михайло Мудрик ходить в штрафний майданчик, удар по воротах, але дуже неточно пробуває Михайло Мудрик. Ще одна атака від Челсі. Михайло Мудрик робить фінти і проходить далі по флангу. Михайло Мудрик віддає пас на Ніколаса Джексона. Ніколас Джексон повертає на Кунку. Кунку знов на Джексона. Джексон входить в штрафний майданчик, удар по воротах і Ніколас Джексон робить рахунок 2-1. 86-та хвилина. Челсі виходить вперед. Неймовірний матч від Ніколаса Джексона. Радіє уся команда, радіє увесь Лондон. А ми з вами дивимось повтор, який пас віддає Кунку на Джексона, той входить в штрафний майданчик і робить рахунок 2-1. Радість від Миколи Вересня, це може його бути перша перемога за три матчі. А тим часом арбітер дає фінальний свисток і рахунок 2-1.
Перша перемога на чолі лондонського Челсі для Миколи Вересня. Це той футбол, який ми хочемо бачити в майбутньому. Ніколас Джексон – герой зустрічі, два м'ячі на його рахунку. Після першої перемоги на чолі Челсі Микола знов дав інтерв'ю. Сьогодні ми зіграли набагато краще і ви можете бачити результат. Далі буде краще та більше перемог. У нас є рецепт не тільки самогону, а й рецепт перемог. За цей сезон ми зможемо виграти Прем'єр-лігу, а може навіть і кубок. Ми плануємо підсилення, тому просимо наших глядачів написати в коментарях, кого саме нам придбати. Всім дякую за увагу, не забувайте підтримати лайком та підпискою. І до зустрічі!